Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 лютого. Сьогодні у випуску. З березня 2019 року українці отримують субсидії живими коштами. Які ризики? Нетверезий водій намагався втекти від сумських патрульних. Творчий дебют. У Сумах відкрилася перша виставка 9-річної художниці Анастасії Пасько. Питання бюджету, соціального забезпечення населення та цивільного захисту. Члени виконавчого комітету розглянули на черговому засіданні більше 50 питань. Подробиці далі. Перше питання порядку денного засідання виконавчого комітету – звіт виконання бюджету за 2018 рік. Власні надходження в загальному обсязі надходжень складають 51,1%, 1 мільярд 717,3 мільйона гривень. Це 99,8% до плану за рік. До загального фонду надійшло 1 мільярд 615,4 мільйона гривень, 97% до річного плану. Загальна сума до виконання по власних доходах загального фонду складає 21,8 мільйона гривень, або це 1,3%. Члени виконкому приймають звіт. Одноголосно голосують і за рішення про внесення до розгляду міської ради питання про виконання програми «Соціальна підтримка учасників АТО та їх сімей». Перше було у 2018 році запроваджено виплату за рахунок коштів міського бюджету для учасників АТО для придбання житла. 21 мільйон було перераховано для 60 учасників АТО. На сьогоднішній день вже 40 осіб придбали собі житло. Як в місті Суми, так і поза межами. 100% вдалося виконати план заходів підготовки цивільного захисту населення у 2018 році. У 2018 році наприкінці за угодою розробили проєкт про нову систему оповіщення місцеве автоматизоване підприємство «Озон-С», спеціалізоване місто Дніпро. Розробили нам цей проєкт. Цей проєкт був погоджений з управлінням Державної служби надзвичайної ситуації Сумської області і отриманий позитивний звіт. Курс спецбудекспертиза міста Київ. Проєкт вже в нас існує, і в цьому році ми розпочинаємо перший етап будівництва, який буде 2019-2020 рік. Два етапи. В цьому році буде перший етап розпочати на суму 2 мільйона 7 тисяч гривень. Кошти в бюджеті закладені. Так. Загальна вартість проєкту 4 мільйони 14 тисяч гривень. Виконавчий комітет ухвалив рішення про утворення виборчих дільниць та визначення місць для розміщення передвиборчої агітації. Позачергове засідання виконавчого комітету, де заслухають звіт ПАТ «Суми Газ» та «Суми Обленерго», планують провести 19 лютого. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Дати сили Україні через відновлення економіки. Самодостатня держава ще має на це ресурси. Переконаний Олег Ляшко. Народний депутат України з робочим візитом побував в Сумській області. Цього разу спілкувався з жителями Охтирщини і традиційно на Ляшкобусі підвозив людей. Ляшкобус дістався з Сумщини. Народного депутата наша знімальна група зустріла на в'їзді до області, тому своє спілкування з політиком почали в транспорті. Це 2 роки тому я їхав по цій дорозі, ну ви пам'ятаєте, що тут було, ужас, проїхати неможливо було. Після цього я скрізь звернення написав на Укравтодор, на Мінтранс і так далі, і пробили дорогу, і зробили дорогу. Ну, правда, не всю тільки до Охтирки, всю країну отак відбудувати треба. Будівництво доріг, будівництво житла – це те, що і верне, і транзитний потенціал, і нормально люди їздитимуть, машини не розбиватимуть, і швидко добиратимуться. От я з Богодухова сюди за скільки ми? Хвилин за 40 доїхали. А раньше, пам'ятаю, години 2 їхали. Більше відремонтованих доріг, більше транзиту, на якому Україна може заробляти щороку понад 40 мільярдів доларів, говорить нардеп у Ляшкобусі. Дорогою з Богодухова до Охтирки. Олег Ляшко переконаний, у бюджеті можна знайти гроші на все, в тому числі на ремонт доріг, якщо вести правильну економічну політику. Надо менше красти, на все є. Україна – самодостатня держава. Від трусів, носків до космічних кораблів – все можемо робити самі і забезпечувати себе. Величезний внутрішній ринок, величезні можливості. Тобто ключ до всього – це економіка, відновлення економіки, щоб були гроші, щоб нові робочі місця були, людям підвищення зарплат, перерахунок пенсій, наведення порядку в країні.
Сьогодні, говорить Олег Ляшко, країна виснажена через неправильний курс. Його ж політика – дати Україні силу, а українцям – надію. Саме з надією зустрічають нардепа в Охтирці. А то за землю, я хочу сказати. Проробив 30 років на землі, а землі нема пайової. Підняти промисловість в Охтирці – саме головне, тому що всі заводи завалені, як ви знаєте, ж, да? Нічого не працює. Ось поряд швейна фабрика стоїть, завод «Промсвязь» був величезний, завод «Сільхозмаш», ну, перечислять і обувна фабрика, ні одне підприємство не працює. Ще на вході в районний будинок культури – натовп. Охтирщина вітає вас! Доброго дня! Доброго дня! Під оплески нардеп піднімається на сцену. Дякує за чисельне зібрання і говорить, знає проблеми українців, які у всіх регіонах однакові. Відсутність роботи, низький рівень доходів, непомірні ціни на ліки, продукти та житлово-комунальні послуги. Нікому не дати доїти в Україну. Люди повинні корову в селі доїти, а не глитаї міжнародні транснаціональні корпорації Україну доїть сьогодні. Хтось за нашою спиною вирішує нашу долю. Ніхто ні в Мінську, ні в Вашингтоні, ні в Москві, ні в Брюсселі, ні в Берліні не повинні вирішувати долю українців. Ми самі повинні свою долю вирішувати. Ніхто за нас не зробить нічого, якщо ми самі собі не зробимо. Менше треба слухати, хто нам із-за кордонів розказує, як вони хочуть, щоб ми добре жили. Відновлення економіки – це відновлення сили країни, можливість для кожного реалізувати себе. Таким бачить майбутнє Олег Ляшко. А починати, говорить, треба з найважливішого для людей в даний момент. Через суд жителі Охтирки добилися дозволу на встановлення роторних лічильників, аби економити газ. Проте з листопада встановили тільки два таких прилади. Жителі міста звинувачують владу у небажанні виконувати рішення суду. Нардеп говорить, це проблема всієї України. Чому газова мафія не дає ставити счетчики? Тому що бодяжі дають неякісний газ, платиш космічні тарифи за цей газ, а вони на цьому ще й граблять. Наведення порядку із щотчиками – це в тому числі боротьба з цією мафією, щоб вони не грабили. Роторні тому, щотчики. Да, тому беруся от за ваше звернення і так по всій Україні зробимо. Щоб була справедлива ціна на газ. Щоб газ український йшов на потреби житлово-комунального господарства. Інвестиції, видобуток нафти, газу, торфу, вугілля. Менше купувати імпортно. Нам треба більше свого газу, більше свого торфу, більше свого вугілля. Це робочі місця для наших людей. Це податки, це економіка українська. Сумщина на газу, які запаси газу на Сумщині, ми платимо космічні ціни за газ. Нардеп пообіцяв також ініціювати питання про скасування рішення уряду щодо нарахування субсидій, бо переконаний, такий вид державної допомоги має залежати від рівня доходу громадян. Створена спільна робоча група з підготовки постанови щодо перевірки обґрунтованості тарифів. Документ буде винесено на голосування наступного пленарного тижня. Після годинної зустрічі охтурчани ще довго не відпускали столичного гостя. На вулиці імпровізований брифінг і головні тези із доручень людей. Знизити податки, навести порядок із ціноутворенням, захистити людей від цих грабіжницьких тарифів. Коли 2000 за пенсію отримує 4000 за комуналку, де взяти ті гроші? Тому люди хочуть одного. Сьогодні Україна виснажена, а в людей немає надії. Люди хочуть надію, щоб бачили, що можуть себе реалізувати в рідній країні і повернути силу Україні. Це, говорить Олег Ляшко, має стати завданням і дороговказом кожного політика. Сам же обіцяє охтирчанам завжди тримати руку на пульсі добробуту держави. Дякую, люди добрі, до зустрічі! До зустрічі і до перемоги! Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Монетизація. З березня 2019 року українці отримують субсидії живими коштами. Які можуть виникнути ризики при виплаті готівкою, роз'яснив правозахисник Олександр Соколов. Процес монетизації субсидій розпочнеться з березня. Вже за лютий ті, хто оформили субсидії, отримають їх у вигляді готівки. Пенсіонерам будуть зараховувати призначену субсидію на банківську картку разом з пенсією або виплачувати через відділення Укрпошти. А тим, хто не отримує пенсію, виплата субсидії нараховуватиметься через відділення Ощадбанку. По мненню багатьох експертів, вони вважають, що, безусловно, це какой-то плюс, потому что это позволит людям теперь экономить, это будет стимулом для экономии коммунальных услуг, то есть в том числе потребления
воды, газа и так далее. Но многие отмечают, что это делается с одной целью перед выборами, так сказать, подкупить людей, потому что, скорее всего, до марта никаких разъяснений людям не будет, и люди, получив некую сумму денег в марте, подумают, что это своего рода увеличение пенсии. Таким образом, будут благодарны в очередной раз нашему правительству. Із виплатою субсидії у грошовій формі виникають і певні ризики, говорить Олександр Соколов. Наприклад, коли карткою розпоряджається не пенсіонер, а недобросовісний член сім'ї, тоді перерахована державою субсидія може піти не за цільовим призначенням, що призведе до її втрати пенсіонером. Також нові поправки стосуються основання для лишення субсидії. Якщо раніше основанием для лишения субсидии была задолженность более чем за 2 месяца, и сумма задолженности за коммунальные услуги должна была составлять 20 необлагаемых минимумов доходов граждан, то в данный момент они изменили и уменьшили этот срок. Теперь более чем 1 месяц уже основание для лишения субсидии, если есть задолженность. В нинішніх умовах субсидія стала порятунком для майже 20 мільйонів українців, які не можуть самостійно оплачувати рахунки за житлово-комунальні послуги. Правозахисник, лідер партії «Наші» на Сумщині Олександр Соколов говорить, в першу чергу людей потрібно забезпечити гідним рівнем життя, аби субсидія їм була не потрібна. Это не совсем правильно. Я считаю, что это еще раз доказывает, что правительство выбрало не тот экономический курс, по которому нужно идти, создавать новые рабочие места и делать так, чтобы люди в этих субсидиях не нуждались. Алина Рудакова, Евген Сердюк, АТВ. Сумські патрульні склали 3 адміністративні матеріали на нетверезого водія, який намагався втекти від інспекторів. Під час патрулювання міста екіпаж патрульних помітив автомобіль ВАЗ-2121, що їхав з порушенням правил дорожнього руху. Щоб зупинити автопорушника, патрульні задіяли ще один екіпаж. На вулиці Льва Толстого транспортний засіб вдалося заблокувати. Патрульні виявили, що у водія не було водійського посвідчення і він мав ознаки алкогольного сп'яніння. Убеждайтесь, що запечатаний, самі розпечатані, все нормально. Та свідчителі бачать, запечатаний, все дійсно. Прибор готов до використання, обхватуєте муштук губами, плавно видихаєте до щелчка, я скажу, коли досить. Все, досить. Проба позитивна, 0,34 промілі. Водій, ви з результатом згодні? 0,34 – це почти. Допустимо, норма 0,2. Патрульні склали на порушника відповідні адміністративні матеріали. На даного водія було складено адмінматеріали за частиною 1 статті 130, 122 прим. 2 і за частиною 1 126 Кодексу України про адмінправопорушення. Творчий дебют. У Сумській обласній бібліотеці для дітей відкрилася перша персональна виставка 9-річної Анастасії Пасько. В експозиції понад 20 картин, виконаних в техніці олійного живопису і триптих. Анастасії Пасько тільки 9. Вона ще не звикла до публічності. Сьогодні вперше презентує свої роботи. Маленька художниця з 3 років тримає в руках пензель. Усім створила першу картину «Море – це моя любов». Ну, я дуже люблю природу, і море – це дуже гарний, дуже гарна частина природи. Ти була десь на морі, чи малювала саме море? Так, ми були перед тим, щоб я малювала, ми були на морі. І мене воно так надихнуло, що я захотіла намалювати море. Анастасія понад 2 роки опановувала живопис в художній студії Світлани Качуровської. Сьогодні відвідує заняття педагогів Валентини Коздровської та Юлії Мірошниченко у палаці для дітей та юнацтва. Саме там дівчині допомагають реалізовувати власні задуми. У своїх роботах маленька художниця створює як реальні, так і фантастичні образи. Ось ці 2 роботи – от новорічне свято і сама я. Це я нафантазувала сама. Я якби в чарівній якійсь касті, які мені б хотілося ще колись побувати. Юна художниця з творчої родини. Її дід – директор академічного театру Щепкіна. Я вже казав дідусю, да, Миколі Михайловичу, що настільки роботи професійні бувають, да, такі незвичні професійні, що
Ну, мабуть, десь такий є, що і професіонал не може до цього додуматись, да, і так сміливо взяти, тому що може, поки вона ще працює на цих всіх емоціях, на дивах, дай Бог, щоб вона залишилась все в неї, всередині, доповняла стільки яскравим, чистим, ну, добрим, да, щоб це все було на полотні. Дівчинка мисли і думає, що вона робить, і як робить. От кожна робота така несподівана. Професіонал не додумається до яких робіт, іменно так зробить. Це тільки може дитяча творчість так рішити цю питання. Ну, я думаю, що якщо не стане художником, то добрим, хорошою людиною точно стане. Тому що вона вже ознайомлена із прекрасним. Роботи Анастасії виділяються з-поміж інших своєю індивідуальністю, говорить класний керівник дівчини. Тільки дівчинка з таким характером, як Настя, могла намалювати ці чудові картини. Бо Настя справді добра, відкрита душа, вона завжди прийде на допомогу. Це дитина, яка в своїх картинах відображує любов до природи, до своєї батьківщини, до своїх рідних. В неї дуже великий талант, і я сподіваюся, що ще ім'я Насті і її картини, здобутки ми побачимо не один раз і почуємо про неї. Підтримують, пишаються і разом з тим надихають дівчину її батьки. 3 роки я зрозуміла, що вона має хист до малювання. І ми почали просто розважатися, малювати, наче нічого складного. 7 років я зрозуміла, що це таке особливе бажання щось створювати. Тому в 7 років вона вже почала писати свої перші картини. Серед картин, так, дочки складно вибрати свою улюблену, але є одна – райський куточок, це море, це така стихія, яка надихає і Анастасію, і мене на якісь нові звершення. Юна художниця Анастасія отримує настанови від знаних митців та цінні подарунки. Анастасія, це тобі від мене, да? Особисто. Майбутній великий художниця. Від, як я, ну, від маленького. Від маленького, так, художника. Так. На згадку про початок творчого шляху – спільне фото. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.